Різдвяний фестиваль «Коляда на майстрах» щовечора впродовж 10 днів збирає повну церкву поціновувачів українських традицій. Марія Зиновіївна за кілька років відвідує фестиваль. Жінка радіє, що у місті відбувається таке величне свято колядок. Ми парафіянки цієї церкви, ми задоволені, що є такий фестиваль у нас. І кожен рік проводиться, і люди з різних регіонів України приїжджають, і дякуємо Богу за те, що це нас Бог кличе до однієї дому. Учасників з кожним роком все більше і більше. Цьогоріч різдвяними піснями тішать близько 40 колективів. Приїжджають вони з різних куточків України. Кажуть, до фестивалю готуються заздалегідь. Спеціально вивчають нові колядки, також дають життя давно забутим. Землю юдейську, спи, Ісусе, спи. І дзень-зелень. Глядачі дуже плескали, мені це дуже-дуже сподобалося. Діана Дунаєвська з 8 років співає у дитячому хорі «Божі ангелята». До слова, цей колектив є постійним учасником фестивалю «Коляда на майзлях». Діти справді виросли, тому що в всіх відношеннях вони почали співати більш професійно, музично. Вони стали достойними вже не божими ангелятами, а божими ангелами, бо вони несуть гарну звістку, гарну новину, і вони справді мають такий дар прославляти ім'я Боже чистими своїми серцями, голосами. Це все воєдино зливається з небесним хором. Коляда – це своєрідна молитва до Бога. Особливо вона актуальна у наш час, коли треба молитися за мир в Україні, переконані організатори фестивалю. Нехай радість оспівувана сьогодні хоровими колективами того, що Бог є з нами. Саме через коляду вона несеться із нашого міста по нашій Україні, бо властиво оце світло радості, яке понесли пастухи, сьогодні має відповідальність кожен християнин. Нехай наше місто буде свідомим тим, що який дар ми отримали і яку благодать, і до чого ми є покликані надалі. Тобто нести радість того, що з нами є Бог.